Горінчівська територіальна громада утворилася у 2020 році шляхом децентралізації та об'єднала у собі 15 населених пунктів з адміністративним центром у селі Горінчево. В якому стані інфраструктура, медицина, освіта та культура, та як займаються розвитком у громаді, дізнаємось далі. В цих населених пунктах проживає понад 12 тисяч осіб. Аби населення громади було здорове, тут функціонують 4 АЗПСМ та їхні філії ФОПи. Вказані заклади відносяться до структури комунального неприбуткового підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Хуської міської ради. І Горінчівська територіальна громада співфінансовує видатки, які пов'язані з оплатою енергоносіїв, тобто це кошти місцевого бюджету. Всі інші видатки – це заробітна плата, медикаменти, закупівля обладнання – це здійснюється за рахунок коштів, які комунальне неприбуткове підприємство отримує від Національної служби здоров'я за законтрактованих пацієнтів. В адміністративному центрі селі Горінчево функціонує амбулаторія, будівля якої стара та потребує ремонту, сучасних кабінетів та новітнього обладнання. Заклад обслуговує також сусідні присілки. Ремонту як такого не було 5 років, напевно. Так, якщо треба в такі поточні ремонти, в нас є санітарочка, то вони виконують. Через те, що частина громади знаходиться у гірській місцевості, установа потребує автомобіля, адже доїжджати до пацієнтів доводиться самостійно. Тому нам би треба машину. Туди приходиться йти пішком. Ну, я не кажу, є у людей машини, що можуть нас підвезти, але вони то не змушені. Нам би треба в цьому допомогти. У селі Монастирець є амбулаторія загальної практики медицини. Вона обслуговує близько 2 тисяч жителів громади. Будівля установи у задовільному стані, проте далека від сучасних. Задовільно, скажімо так. Прошлого року кришу нам перекрили. Це вже хорошо. Ну, обіцяли невеличкий косметичний ремонт, але то вже ОТГ наше Горинецьке. Казали, що поможуть нам трохи. Паливо є, вода гаряча така є. Що касається лікарства і так далі, дають. Як розповідає завідувач, наразі всіма необхідними препаратами та устаткуванням вони забезпечені. Проте також потребують штатне авто. Маємо ФЕК. Маємо, можу показати зараз, я в нас апаратури практично хватає. Кардіограф новий. Санітарна машина. Село в мене з 5 сел, то гірське обично туди. Ну і санітарна машина у вигляді ниви або щось таке, знаєте. Аби десь підскочити, десь, чи щеплення зробити, чи щось так. Ну, то би все вдало. Інакше, вроді би, добре. У селі Березово в рамках президентської програми звели сучасний медзаклад, що відповідає всім стандартам. На території громади у 2021 році введено в експлуатацію 2 новозбудовані амбулаторії. Це амбулаторія в селі Нижні Бистри та амбулаторія в селі Березово. Вони будувалися в рамках програми президента України «Велике будівництво», тому маємо 2 новозбудовані заклади. Тут капітально відремонтували будівлю, замінили вікна, забезпечили заклад всім необхідним медичним устаткуванням. Тож наразі у амбулаторії забезпечено всім необхідним для надання високоякісних медичних послуг. У нас на даний час є електрокардіограма, електрокардіограф, небулайзер, є в нас апарат УВЧ, є в нас апарат електрофорез, що немаловажливо. Лікарі задоволені новим місцем роботи. Кажуть, що працювати стало набагато приємніше. Умови у нас задовільні, атмосфера прекрасна, колектив чудовий, спрацьовуємося. Наразі медзаклад повністю забезпечений для обслуговування ковід-інфікованих, адже побудований таким чином, аби пацієнти не контактували між собою. Тепер у нас, слава Богу, все добре, у нас лабораторія знаходиться на початку, так що людина може заходити з декількох боків, і звичайно, що це дуже добре. Тому що люди не контактують. До сімейного лікаря може бути вхід з цієї сторони, дитинка оглянутися може тут, тим часом хтось здає ПЛР-тест або швидкий тест з іншої сторони, люди не контактують.
Наступним важливим аспектом у розвитку будь-якої громади є освіта. На території Горінчівської ОТГ функціонують шкільні та дошкільні навчальні заклади. Як розповідає очільник громади, вони потребують певних доопрацювань. Стосовно покращення матеріально-технічної бази і умов навчання, то це такий безперервний процес, він здійснюється постійно, здійснюється як і за рахунок коштів з боку держави, це окремі цільові субвенції, такі як спроможна школа для кращих результатів, нова українська школа, а також частину коштів ми закладаємо з місцевого бюджету. В адміністративному центрі є загальноосвітня школа. Тут працюють для створення комфортних умов учням, аби ті мали змогу здобувати якісну освіту. Замінено частина вікон на металопластикові, тобто на енергозберігаючі. Приблизно десь 65% вікон у нас замінено. Буквально на протязі декілька років назад зроблено у нас капітальний ремонт будівлі котельні, замінено так само котли. Всередині кожний рік робимо поточні ремонти. На даний час приміщення школи всередині виглядає дуже добре. Два роки назад у школі зроблено внутрішні вбиральні. Наразі заклад потребує ремонту фасаду та двору, облаштування подвір'я та встановлення сучасного спортивного майданчика. Є пріоритетним питанням. Школа потребує зовнішнього ремонту, тобто криша протікає більше 40 років. Ну, стараємося своїми силами залатати місця протікання. У селі Монастирець у закладі середньої освіти навчається 426 учнів. Заклад у хорошому стані. Здійснені в нас капітальні ремонти у 2019 році, замінено частину даху над актовою залою, замінено у 2020 році частину вікон на енергозберігаючі, також змінено світильники на першому і другому поверсі. Ну, щороку намагаємося працювати над покращенням матеріально-технічної бази. Як розповідає пані Лариса, школі бракує техніки до кожного класу. Звичайно, є потреба ще, щоб всі вчителі були наші забезпечені ноутбуками. Родзинкою закладу є класи та коридори, оздоблені малюнками на українську тематику. Їх автором є вчителька з образотворчого мистецтва. Малюємо з дітками переважно на національно-патріотичну тему, також у стилі українському. На базі школи функціонує садочок, який відвідує 60 вихованців. Тут сучасні умови, проте недостатньо великі приміщення. У порівнянні з іншими садочками сільської місцевості, наш садочок він дуже добре і укомплектований, і маємо таке багате матеріальне розвивальне середовище. Маємо багато наочності. До цього приклали руку всі працівники нашого дошкільного підрозділу. Дошкільний заклад у хорошому стані. Тут затишно, тепло та комфортно перебувати. Дуже приємно було, що в даному конкурсі серед 22 закладів сільської місцевості наш дошкільний підрозділ потрапив у п'ятірку найкращих і посів четверте місце. У Горінчеві працює заклад дошкільної освіти. Тут навчається близько 90 вихованців. Центральна будівля садочку перебуває на реконструкції, тому дітлахи перебувають у корпусі для найменших діток. Наш садочок на даний час знаходиться на реконструкції, друга черга. Це у нас основний корпус. Другий корпус номер 2 в нас запрацював із 2017 року. Там у нас є три групи на сьогоднішній день. І з 10 жовтня ми відкрили ще одну короткотривалу групу, тому що дуже в нас багато п'ятирічок по підготовці дітей до школи. Там у нас відвідує 14 діточок з 6-годинним режимом дня. Наразі стан садочку задовільний, проте місця для дітей бракує, адже будівля пристосована. Корпус номер 2, він перебудований, була в нас там лікарська амбулаторія сільська, і там перебудували під садочок. Ну, площа маленька. В селі Березова також працює садочок. Як розповідає завідувачка, кімнати в закладі маленькі, тому і місця дітлахам бракує. Цьогоріч здійснили ремонт своїми силами. Наше приміщення – це пристосоване приміщення. Кімнати у нас, як бачите, групові невеликі, маленькі. Одна загальна роздягальня, одна спальня. Взагалі, ми цього року здійснювали своїми силами косметичний ремонт.
Садочок потребує оновлення харчоблоку. Сучасне кухонне обладнання потрібне, аби готувати страви згідно оновленого меню. Зараз, так як у нас нове харчування, і зараз ми дуже потребуємо різних побутової техніки. Культура у громаді потребує розвитку. Будівлі клубів та центрів культури не у найкращому стані. Наразі коштів на реалізацію всіх проєктів бракує. Стосовно розвитку взагалі сфери культури, то наразі розглядається питання створення на базі наших закладів культури центру культурних послуг. Осучаснення потрібне завжди, каже очільник громади, тому й будуть працювати надалі у цьому напрямку. Будівлі в різному стані, їхній стан бажає кращого, так? Бо повторююся, що всі сили зазвичай вони спрямовані на освітні заклади, так? Бо діти відвідують школи і садочки постійно. Найболючіше питання кожної громади – це дороги. У Горінцівській ОТГ їхній стан задовільний, проте бажає кращого. Наразі на центральній дорозі громади в рамках президентської програми «Велике будівництво» ведуться відновлюючі роботи. Проте є і ті шляхи, що потребують капітального ремонту. Наразі таким основним об'єктом будівництва у сфері дорожньої галузі є дорога Долина Хуст, дорога державного значення, яка проходить через всю територію нашої громади. І зараз в рамках програми президента «Велике будівництво» здійснюється ремонт цієї дороги. Тож, відвідавши громаду, ми побачили всі плюси та мінуси. Тут є над чим працювати та що вдосконалювати. Проте є найголовніше – бажання працювати над недоліками та дивувати здобутками.